У волонтерів немає літніх канікул. Вони залучають чернівчан до збору коштів постійно. Цього разу на театральній площі чернівців доброчинці організували концерт-ярмарок. Благодійний ярмарок-концерт «Сила пісні» об'єднав волонтерів різних організацій задля єдиної мети – допомогти захиснику України. Всі кошти ми так дуже довго радилися і вирішили направити на допомогу в лікуванні Славіка Верхоляка, Ярослава Верхоляка. Всі про нього знають. Він пережив вже 11 операцій, ще його чекає немало. Аби зібрати якомога більше коштів, волонтери вирішили об'єднати концерт, ярмарок та аукціон. Серед лотів – вишиванка 30-х років минулого століття, а на ярмарку – кава, випічка, книги, каремати, сумки ручної роботи, які охочі могли розфарбувати. Я коли написала у Фейсбуці про аукціон, то одразу відгукнувся Сергій Козак. Ви знаєте Сергія Козака, він майже рік уже, як він ранений. І до нього в Києві дуже багато приходило відомих людей. От він віддав футболку гостей, які його відвідували. Це футболісти Максимов і Калітвінцев. Під час акції благодійникам вдалося зібрати 15 тисяч 555 гривень, повідомила організаторка Марина Тимофійчук. Ярослав Верхоляк, якому придадуть гроші, одержав жахливе поранення у зоні військових дій 17 липня минулого року. Для відновлення зору йому необхідна операція у Польщі. Олександр Докін, Микола Остафій, Чернівецький промінь.